про роль Білорусі у війні проти України і не лише про це. Поговоримо далі. До нашого ефіру приєднується Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Доброго ранку, пане Сергію. Доброго ранку, вітаю. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, який взагалі зиск отримує Білорусь від Кремля за свою таку маріонеткову позицію по відношенню до України? Ну, типу, у війні участь не беремо, але територію як плацдарм для ракетних атак надаємо. Це заради чого? Заради дешевого газу, кредитів? Які причини взагалі? І заради дешевого газу і кредитів, тому що, власне кажучи, весь режим Лукашенка тримається виключно на підтримці Росії. От ми бачимо повну ізоляцію Білорусі з боку всього цивілізованого світу, і відповідно, що Білорусь залежна персонально від Путіна, і персонально Лукашенко також, його, власне кажучи, його влада залежить від тих, в тому числі, агентів російського впливу, які знаходяться в різних силових структурах Білорусі. Тому Лукашенко намагається маневрувати. Він не хоче починати війну, але в той же час відчуває значний тиск від Путіна. Безпосередньо щодо загрози вторгнення, Володимир Зеленський у своєму зверненні напередодні заявив, що Білорусь втягують війну активніше, ніж на початку повномасштабного вторгнення, а що в Кремлі вже все вирішили. Як ви гадаєте, чи стане Білорусь відкрито воювати з Україною і що може стати цією точкою відліку, так би мовити? Ну, власне кажучи, озвучив президент, що саме народ Білорусі, тобто мова йде саме про білорусів, які не хочуть воювати, і в тому числі, за нашою інформацією, в середовищі білоруської армії також є велике небажання і великий супротив. І саме тому Лукашенко і не може віддати поки що цього наказу, тому що є накази, які просто не будуть виконані. Білоруси бачать, що, я маю на увазі білоруську армію, що їх будуть використовувати фактично так, як перший, другий армійські корпуси, так званих, тобто так званих мобілізованих з ДНР, ЛНР, яких використовують як м'ясо. Ну і Путіну, в принципі, байдуже, що станеться з білоруською армією, чи вона програє, чи вона буде знищена. Йому це все байдуже. І в той же час Лукашенко мусить показувати якийсь результат Путіну і якось намагатися про задовольнити хотілки. От для цього і були зроблені всі ці демонстраційні рухи на кордоні, переміщення підрозділів, навчання і тому подібне, тому що Лукашенко шукає шляхів, як можна потягнути час. Скажіть, а чи можливий такий варіант, що Лукашенко дає наказ, а армія його саботує? Звичайно. Такий варіант можливий. І можливий також варіант, коли деякі передові підрозділи також і здаються в полон. І можливий варіант, коли вони і передають техніку. І саме тому це розуміє Путін. І оті всі анонсовані візити до Білорусі, вони не від гарного життя. Путін розуміє, що він вже не може. Він хотів втягнути Білорусь від самого початку ведення бойових дій. Але розуміє, що чомусь його ті всі хотілки, вони не вдовольняються. Тобто просто Білорусь не включається. Він боїться і тому вирішує сам особисто вже приїжджати або запускає цю всю інформацію максимально широко для того, щоб показати, хто тут господар на території Білорусі і хто буде віддавати накази. Ну що ж, це тільки зайве свідчення того, що силовики і військові, вони не готові воювати. А, до речі, суспільна думка Білорусі, самих білорусів, вона на користь українців. Тобто там немає ніякої войовничої риторики і бажання воювати з Україною також немає. Готовності в суспільстві немає. Ну добре, припустимо, що білорусів не втягнули у війну. А чи можливе повторення варіанту, коли з території Білорусі росіяни знову підуть на Київ, як минулого разу? Такий варіант теоретично можливий, тому що росіяни вже використовують білоруське і литовище, і взагалі територію для як військові свої бази. Але питання чим? Наразі не сформовано ударне угрупування достатнього, хоча би, щоб хоч приблизно повторити те, що було в лютому, тобто той наступ на Київ.
Київ. Вони розуміють, що і наші кордони значно більш укріплені, і ми маємо більше досвіду, і також вже тих сил, тобто які були в лютому місяці, їх буде також недостатньо для того, щоб піти ані на Київ, ані на Чернігів, ані на Суми. Тому поки що ми не бачимо того достатнього груповання, яким би можна було б загрожувати Україні. А без росіян воювати самі білоруси просто не зможуть. А зважаючи на нинішні ресурси Росії, як думаєте, скільки часу може піти, щоб сформувати ці ударні угруповання? Зважаючи на те, що вони повністю зараз загрузли на Донецькій, Луганській області, тобто вони не виконали свого жодного завдання, а я нагадаю, що анонсувалось як мінімум вийти на адміністративні межі Луганської області, то звісно, що зняття будь-яких угруповань із цього напрямку, це ослабить напрямок, це означатиме, що вже мова не зможе йти про захоплення Донецька і Луганська, які для них є пріоритетними. Ось тому поки що навіть тяжко сказати, тому що в залежності від пріоритетів, а пріоритети є Донецьк, Луганськ, росіяни не можуть просто зняти звідти якісь підрозділи і перекинути назад на Білорусь. Добре, от у Києві знову лунали вибухи напередодні. Скажіть, на вашу думку, це якийсь меседж від Росії? Президент Зеленський от пов'язав це з самітом Великої Сімки. А ви як вважаєте? Ну, однозначно, що тому що останній отакий обстріл Києва, він був, якщо я не помиляюсь, 27 квітня в день приїзду Гутерріша, і це була якраз демонстрація того, що кожен очільник міжнародної організації буде тут під загрозою в Україні. І знову ж таки обстріляні центральні райони міста, тобто райони, де знаходяться дипломатичні представництва. Тому це прямий безпосередній меседж до всіх керівників Великої Сімки. І це зайве нагадування того, що не можна обмежуватися такими малими дозами озброєнь для України. Україні потрібні в достатній кількості реактивні системи залпового вогню і, крім того, ефективна система протиповітряної оборони. Тобто це має бути основним питанням саміту Великої Сімки. Скажіть, от ви згадували про пріоритетні напрямки ударів для Росії. Зараз Лисичанськ залишається фактично фортецею, єдиним містом незахопленим в Луганській області. Якщо їм вдасться таки захопити Лисичанськ і, відповідно, Луганську область повністю, які далі будуть пріоритетні напрямки для них, як вважаєте? Ну, звичайно, що в них сконцентроване велике угрупування на північ від Слов'янська, тобто це Ізюмське угрупування і яке межує з Лиманським угрупуванням, і от Попаснянське угрупування, тобто для того, щоб можна було підтискати з півдня. Тобто, звісно, що Слов'янськ, а також оточення, тобто спроба оточення Слов'янська, Краматорська, тобто і їхня мета залишається після Луганської, це, звичайно, що Донецька область. Але ну, глобальна мета Путіна незмінна. Тобто, йому не потрібні ні зруйновані Луганська, ні Донецька області, йому потрібна вся Україна. І головна його мета – це повалення влади в Києві. От реалізовуючи цю мету, він і виконує всі ці військові дії, військові операції. І нам це також потрібно розуміти, в тому числі і під час і міжнародних перемовин, і взагалі. Тому що поки існує Україна, Путін не може виконати жодного свого завдання. І жодні невеличкі міста, села або якісь окремі території не зможуть вдовольнити апетити агресора. Я вам дякую за ваші змістовні відповіді і нагадую глядачам, що це був Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки і співпраці. Сподіваюся, ще побачимось. Дякую вам.